авторське сатиричне шоу Богдана Буткевича і Наталки Соколенко. А серйозно. Згадуємо найяскравіші моменти передвиборчої кампанії. У рубриці «Фейл тижня» сьогодні перемагає партія «Слуга народу» та її чудові білборди із серії «Козятин – це ти». Мені ще би «Сатанів – це ти» – це було прекрасно. Так, ну, я думаю, там висять «Сатанів – це ти». Це огонька, дітя, да. Нічого поганого не маємо проти міста Сатанів. Чудове місто. Просто огоньочок просто ловить. А «Чортків – це ти». Нормально. Не чіпай «Чортків». Чому? Не чіпай «Чортків». Сатанів нормально, чортків не чіпай, все. В мене... і те Тернопільська да. область. Отож, да. Ох, там такі цікаві а люди. А Криві Могили це такі... ти? Крижопіль це ти? От це я розумію. А Горішні Плавні це ні, це не цікаво. От, знаєш, я от пам'ятаю реально, вас вітають Криві Могили. А от це я розумію, Ганьок. Да? І там далі вас вітають Криві Могили, і Криві Могили це ти. Я думаю, зразу такий філософський настрій охоплює, коли заїжджаєш. Ладно, так. ну, і що там сказати? За один тиждень ця рекламна кампанія принесла одразу два епічних просто фейли. А, спочатку мешканці Очакова Миколаївської області, хто забув, нагадую, помітили на своїх вулицях гасло «Херсонщина це ти! Херсонщина!» О, я прямо уявляю, знаєш, як прозріли місцеві, особливо, насправді, знаєш, у Херсона і Миколаєва завжди такі, знаєш, стосунки конкуренції, насправді, ну, да? Це, знаєш, типу, назвати, наприклад, херсонців, типу, миколаївцями, це, типу, ну, це образа, знаєш, типу, ну, вообще ужас, типу, да. І, знаєш, все життя ти завеш собі на якійсь Миколаївщині, і одного разу прокидаєшся, а навколо вже Херсонщина! Але на цьому «Слуги народу» вирішили не зупинятися. Мешканці міста Славута Хмельницької області з бордів «Слуги народу» дізналися, що вони це Рівненщина, огонь, друзі, просто... Рівненщина. Слухай, і після цього технологи Зеленського нам будуть розповідати про таргетування виборчої реклами, діджиталізацію. Щось у них, знаєш, з таргетуванням трошечки не те, якщо вони навіть потрібний борд у потрібну область струмити не здатні, реально, а? А ми ще дивувалися, що кандидатка в мери Києва Верещук не знає, де в Києві Пріорка. Розумієш? Добре, що її хоч не питали, яка область навколо Києва. Вона скаже, я думаю, яка область вона скаже навколо Києва? Вона скаже, ну... Не знаю, да. Вона не так скаже. Ні, давайте ми будемо говорити про те, як навести порядок на вулицях Києва. Да, і Кличко погадить. Яка різниця, яка область навколо Києва. Дійсно. У мене парасолька, не гавкайте. Парасолька літає тільки над Києвом, а над області не літає. Скажеш, в мене є підозра, от чесно, що в штабі «Слуги народу» оцю зовнішню рекламу знаєш, хто робить? Ну от я тобі точно кажу, 100%. К бабці і к діду Фокіну не ходи. Знаєш кому? Юля Мендель. Це ж та сама прес-секретарка Зеленського, яка постійно плутає географічні назви. Пам'ятаєте? Литву з Латвією, Отаву з Торонто і так далі. Знаєш, от я думаю так, пане Зеленський, от прямо, ну ви знаєте, ми завжди використовуємо цю програму для того, щоб звернутися прямо до вас. Знаєш, як Андрій Богдан ходить до Гордона, а ми самі до себе, щоб до вас звернутися. Да? Так от, пане Зеленський, я вас прошу, не мучте дівчинку, а хай вона краще селфі з вами для інстаграму кліпає. Ну як зазвичай. Бо якщо вона на наступних бордах замість ваших кандидатів поставить реальне обличчя кандидатів від Порошенка, так вже пізно буде. Я вам або кажу. Замість вашого обличчя, обличчя Порошенка. О, поворот. Разумкова, наступного президента. Это, якщо ви не розумієте, це нещодавно Коля Тищенко, це те, що у нас, типу, очень приближенне лицо. Має найбільший вплив на президента Зеленського, як сказав Андрій Богдан, колишній. Да. І от Коля офісу. Тищенко виклав у нас фоточку з Дмитром Разумковим, спікером Верховної Ради, який підписав так, наш наступний президент. Ну, типу, я вже нічому не дивуюсь, друзі. Просто, я ж вам кажу, от ми вже кілька програм вам кажемо, розумієте? Ми навіть уже жарти не прописуємо в програмі. Нема смислу. Зачем? Вони самі, ви розумієте, таких сценаристів ще пошукати. Просто ми то придумаємо, а вони в житті це роблять. 95-й квартал, чого ти дивуєшся? Я не дивуюсь, я фігіваю вже просто. Реально, може, пожалуйста, помідлення записую. Окей, їдемо далі. Ну, так, їдемо далі, і далі у нас... Авторське сатиричне шоу Богдана Буткевича і Наталки Соколенко. А серйозно. Згадуємо найяскравіші моменти передвиборчої кампанії. Фейл тижня перемагає в цій номінації міський голова Києва Віталій Кличко. Віталій Кличко! Окей.
Журналісти видання «Букви» зняли його в центрі Києва за дуже, знаєш, таким цікавим заняттям. Наприклад? Він читав книжку? Ні, це неможливо, такого бути не може. Ні, не книжку. Давай. Він серед місті катався на мотоциклі. І раптом просто посеред дороги в нього закінчився бензин в тому мотоциклі. І пан Кличко просто на очах у всіх киян заправив свого залізного коня бензином із такої, знаєш, пластикової пляшечки взяв. Це такі недаремно люди з 90-х, да, відчувається. Ну-ну. І хоча це заборонено нормами безпеки, бо пластик має, оце серйозно, має таку властивість накопичувати статичну електрику. І бензин у такій тарі може просто зайнятися. Ні, ну а що робити, Наталко, як бензин посеред дороги скінчився з іншого боку? Пан Кличко ж, може, того і не знав, що його заправляти треба, розумієш? Він же раніше в основу там на чому, на велосипедику катався, веломаршрути там відкривав. А тут побачив чопірок у рекламі Добкіна, пам'ятаєте, там Добкін їздив там. Позаздрив. І такий купив собі, такий сів, о, гарний такий велик, ще й педаль крутити не треба, опа, а чує, то він більше не їде, а зачем вам рот? Типа, а зачем вам голова? А ще я в нього їм, да? На неї шолом не лягає. От жарти жартами, але якось, знаєш, це недалеко глядно. Ну, не дуже. Ну, сісти на мотоцикл і навіть не перевірити, чи там достатньо бензину для такої публічно-рекламно-агітаційної подорожі. Ну, ясно, що вибори, і тому він і катається тут по Києву, а не в Берліні. А ти пам'ятаєш, як Кличко казав, що, типа, сьогодні в завтрашній день не всі можуть смотреть. Верніше, смотреть можуть не тільки лиш всі, мало хто може. Ну, ти ж пам'ятаєш цю прекрасну фразу. Так що, да, таке. А якби Кличко міг оце дивитися оцей от завтрашній день, то не було б таких несподіванок. Ну, хоча б не в завтрашній день, так, знаєш, на після обіду вперед. Ні, ну слухай, от знову Наталка, це такі, які ж ми з тобою паскудні люди. Сидимо тут на Кличка, наговорюємо. А може пан Кличко насправді знімав рекламний ролик до київських виборів, а? Про те, як його на дорозі спіткала невдача, і вдячні виборці одразу налили йому бензину вперше, що під рукою знайшлося, понімаєш? Дякуємо, пане мере, що ви у нас є. Ну, конечно, трішки дурнуватий ролик виходить, але, чесно кажу, тобі після роликів Верещук і Добкіна мене на цих виборах уже жодна дурка не здивує, я тобі кажу. Ох, мене теж уже складно чимось здивувати. Авторське сатиричне шоу Богдана Буткевича і Наталки Соколенко. А серйозно. Згадуємо найяскравіші моменти передвиборчої кампанії. Партія Порошенків України сьогодні святкує перемогу у рубриці «Фейл тижня». Адже окрім списку до Київради, Євросолідарність також нарешті визначилася із кандидатом у мери Києва. Це ж не Петро Олексійович, я сподіваюсь, ні? Ні. Ну. І ним, оцим кандидатом так, від партії Порошенків України або ж Європейської Солідарності, виявився чинний міський голова Києва Віталій Кличко! Хоча стоп, Наталка, стопе, а чому Кличко? Я був упевнений, що ним стане народний депутат від ЄС Олексій Гончаренко. Він же з весни, пам'ятаєш, уже виборчу кампанію в Києві проводив, ролики знімав, з виборцями зустрічався. Пам'ятаєш, ці борди були розвішані, що типу в Києві може бути зеленою тільки трава. Ну, і що це таке тоді було? Ну і що? Дубінський від «Слуги народу» теж ролики знімав. Словом із трьох літер зараз так. Себе. А Микола Тищенко навіть пісочок і лимони по дворах розвозив, особливо той двір, де зруйнований був під'їзд, лимончики там роздавав. Там саме огонь був. Там. От, а в мери «Слуг» все одно пішла Ірина Верещук. Слухай, ну вона хоча б із «Слуги народу». А який стосунок Євросолідарність має до Кличка? Його ж навіть 14-му висував тоді не ЄС, а тоді ще БПП, пам'ятаєш? Ну, от десь саме так і відповів і Віталій Кличко, відповів Європейській Солідарності на цю підтримку. Мовляв, дякую, дуже дякую, але я сам, бо в нього є власна партія «Удар», і ділитися своїм рейтингом із партією Порошенків України або ж Європейською Солідарністю Кличко не планує. Ну, коротше, говорячи класичними словами Віталія Володимировича, а сьогодні Кличка в мери Києва не кожен може висунути. Вірніше, висунуть можуть не тільки лиш всі. Мало хто може це зробити. Да? От дійсно, знаєш, ну, фейл тижня, панове з Європейської Солідарності. Хоча, ну от, план у вас, звісно, був чудовий. Ганьочок просто. Щоб Кличко сам висунувся, сам обрався, а переможець
ти. Ну, типа, да, ви його виснули, да. От, і на кампанію навіть власних грошей не треба витрачати. До речі, про власні гроші, цікавий момент. От знаєш, кого мені зараз реально найбільше схоже? Оцього Льошика Гончаренка. Перший раз в житті мені його шкода, я вам клянусь, люди. Але тут просто якась романтична трагедія бідного студента-батана. Хлопчик так чемно старався, квіточки носив, вірші писав, до побачення готувався, а кохана дівчина його проміняла на якогось спортсмена з 40-сантиметровим, так би мовити, рейтингом, да? Який цю дівчину одразу ще й за поріг хати виставив. Пане Гончаренко, чесно, я думаю, вам у костюмі клоуна більше на етері прямого каналу ходити не варто. Давайте краще в костюмі П'єро. Органічніше буде, органічніше. Так, так. Авторське сатиричне шоу Богдана Буткевича і Наталки Соколенко. А серйозно. Згадуємо найяскравіші моменти передвиборчої кампанії. Вибори мера Одеси, як процес, це такий у нас повний провал тижня. Так. Там Центральна виборча комісія за скаргою партії «Слуга народу» скасувала реєстрацію одразу 7 кандидатів-клонів. От, на вибори, де «Слуга народу» висунула кандидатом на посаду мера та коміка-джентльмена Олега Філімонова, крім нього зареєструвалися ще 4 Філімонових і 3 з них Олегі, нормальок, двоє Зеленських і навіть один Михаїл Саакашвілі. Красава. І це я не рахую ще кандидата Дарта Вейдера, бо його на тлі оцієї вакханалії з двійниками просто не видно. Ну це точно. Ну дійсно, який же він двійник там чи ще хтось. Да? Він справжній темний лорд Ситки вже, він нікуди не балотується. А тому його одеський клон волевиявленню виборців не заважає, розумієш? На відміну від пачки Філімонових і пари Зеленських на десерт, яких ЦВК і відстебнуло від виборів, скасувавши рішення Тервиборкому. Але от якщо серйозно, як з усім цим боротися? От скажи, як? Як усе просто? Ця вакханалія з двійниками дійсно вже, от вона просто переходить будь-які межі пристойності. Ну, звичайно. Ти собі роками працював, ночей не досипав, ризикував багато чим, там, від бізнесу до особистого життя, працював на власне ім'я, от імідж якийсь конструював, політтехнологам платив, а тут приходить якийсь дядько, навіть там з сусідньої області, може, а може навіть і не з сусідньої, а з якоїсь там області на іншому кінці країни, він просто міняє в паспорті своє ім'я на твоє і має з тобою однакові права у виборчому бюлетені. Знаєш, Наталка, я думаю, якщо ця пошесть не припиниться, то справжні кандидати в останній день перед виборами теж мінятимуть паспортні імена на подвійні. І буде в бюлетені 5 простих фейкових Борисів Філатових і один з подвійним прізвищем Борис Філатов справжній. Тільки головне, щоб ніхто з клонів не встиг зробити до тебе. Авторське сатиричне шоу Богдана Буткевича і Наталки Соколенко. А серйозно. Згадуємо найяскравіші моменти передвиборчої кампанії. Але слухай, ну не лише клонами розмножуються українські політики, ну чесне слово, серйозно. А й більш традиційними для України способами. Якщо ви думаєте, там, пачкуванням, ні, друзі, ні. Наприклад, от подружжя народних депутатів від прокремлівської партії ОПЗЖ Наталії Королевської та Юрія Солода. От як ти гадаєш, Наталка, що вийде, якщо сумістити депутата від партії кума Путіна з депутаткою від партії кума Путіна? Невже ще один депутат від партії кума Путіна? І ти абсолютно права, Наталка! Уи! Отже, 19-річного сина Королевської та Солода висунули кандидатом у депутати міськради Краматорська від АПЗЖ. Отже, Ростислав Солод народився в 2000, твою дивізію, першому році, я тоді школу закінчив, закликав жителів прийти на вибори 25 жовтня і проголосувати за успішне і перспективне майбутнє для себе і своїх близьків. Ну, от про своїх близьків, ну, як би вже і сказав би зразу для мами і тата, правильно ж? А? Ну, да, це було б чесно, да. Але от, Богдане, ти краще поглянь, який от він молодець. Молодець. Ще й 20 років хлопчику немає, а він же не лох. І вже батькам допомагає? Батькам допомагає, не лох. Молодець. Да? От, навіть вищу освіту ще не встиг отримати, немає в нього ще диплому, бо ж тільки 19 років. А вже з таким цінним життєвим багажом шкільного атестату довелося йти у владу. Біда, біда. Ну, але що ж, ти розумієш, треба ж до сімейного бізнесу змалку привчати. Приходить, знаєш, такий синок до батьків, каже: «Мамо, тату, дайте грошей на 5-й PlayStation». А мама йому так суворо, ну, знаєте, як Королевська вміє. Як, пам'ятаєте, як вона про кішачі кірми говорила, так? Да? Вона так суворо дивиться, як каже: «Тату, тобі не банкомат?
А я неблагодійна організація. Дорослий лоб уже. Іди, як ми з татом депутатом працюй, сам заробляй. Почнеш з Краматорської міськради. А він такий, так депутатам міськради ж грошей не платять. Він скаже, нічого, за те, як оберешся, дамо грошей на PlayStation. І все. Нор. Хороший стимул. Ну що ж, побачимо, як виборці проголосують за 19-річного сину народної депутатки від ОПЗЖ Наталії Королевської, народного депутата Наталка. Від ОПЗЖ Юрія Солода. Авторське сатиричне шоу Богдана Буткевича і Наталки Соколенко. А серйозно. Згадуємо найяскравіші моменти передвиборчої кампанії. І наш наступний підсвінок. І навіть не один, а одразу три. Підсвінки вирушають до прекрасного своїми родинними традиціями міста Суми, так. Де батько і два його сини балотуються у міську раду і одразу від різних партій. Голова сімейства Магомед Шаріб Джамалович Галаєв іде від Батьківщини, Расул Магомед Шаріпович Галаєв від Європейської солідарності, а Рустам Магомед Шаріпович Галаєв від Слуги народу. Оце вміють люди розкласти родинні яйця по різних партійних списках. Молодці. Ех, родина, один батько, два сина. Я сподіваюся, це вже повний перелік, а? Бо раптом там ще є третій син, який поміняв прізвище на Галкін і тепер балотується від ОПЗЖ. Ні? Цілком може бути, бо галаївського цвіту по всьому світу. Але в нас є ще одна чудова родинна історія. І ця родинна історію нам повідомив усім Олексій Братущак, наш колега. Бо виявляється, от ми, до речі, розповідали в нашій програмі серйозно, абсолютно таку кумедну, ми висміяли цю історію, що син Наталії Королевської, депутатки від ОПЗЖ, і її чоловіка Юрія Солода, депутата ОПЗЖ, балотується, звуть їхнього сина Ростислав, Солод балотується до міської ради Краматорська від ОПЗЖ. Логічно, да. Але не ОПЗЖ єдиними. Ми будемо, знаєш, така схема, її полюбили не тільки в ОПЗЖ. Є така чудова родина народного депутата Володимира Ар'єва, і він зовсім не ОПЗЖ, а Європейська солідарність, яка зуби сточила, висміюючи родину Королевської Солода, за те, що їхній синочок недоросль балотується до міськради. Ні, їхня донька Ярина, якій всього лише 20 рочків, але вона не лох. Балотується тепер, не лишиться, балотується до Київської міської ради і від Європейської солідарності. Що, заздриш, Наталка? Заздриш, тебе не взяли, от ти оцей зубик і точиш, понімаєш? А куди люди мене взяли? Ну, в список якийсь я маю на увазі. А? В який? Ну, я не знаю, я в який. Я ж сказав тебе, батьки-пенсіонери. Колись батько був кандидатом до КПРС і робив усе можливе, щоб не стати членом КПРС. Тут йому респектує. Всякі в нього були антирадянські заходи для того, щоб і кар'єру робити, але не бути членом партії. Наталка, а що до Ар'євих і так далі? Слухай, це нормально. Ми живемо в феодальній країні, у нас все передається від батька до сина, логічно, а як? Що, якийсь закон, там, якийсь там цей професіоналізм, прости господи, в моєму домі попрошу не виражатися, господи. Ну нормально, знаєш, воно так по наслідству, звання народного депутата, міністра, прокурора, що, ти не знаєш, як воно робить? Це ж Україна. Я знаю, але я хочу тут ще раз процитувати нашого колегу-журналіста Олексія Братущака, який першим помітив, який наголошує, Ростислав Солод від ОПЗЖ до Краматорської міськради – це зрада зрадняя, а Ярина Ар'єва до Київради – це європейські цінності. Безумовно, так є, бо європейська солідарність. Це ж безумовно. А, друзі, і ще одна людина, яка у нас навіть уже не балотується, а вже успішно забалотувалася, так сказати, по самі помідори. Отже, є така прекрасна, прекрасна. В общем, людина є така в офісі президента на прізвище пан Трофімов, яка раніше у нас займалася чим? Фінансами кварталі 95. Як ви думаєте, куди призначили товариша Трофімова? А призначили його офіційним дияконом, знаєте чого? Російської православної церкви в Україні. З чим я вас і вітаю, друзі.
свят. І от і хочеться спитати. І от ці люди нам не дозволяють носу ковирятися. Господи, я чесно, я навіть не буду нічого коментувати. Можна? От чесно, і хай дурість кожного буде видна. Ну це просто вже, я не знаю, от що ще треба зробити? На голові станцювати, щоб деякі люди щось помітили нарешті. Може. Ну хоча я жартую. Не помітить. Не будемо розвивати цю далі тему. Це очевидно, ну така дурість у квадраті чи в кубі, що, як то кажуть латинською мовою, розумному достатньо. Це зрада в кубі. Ладно, окей, рухаємось далі. І у нас на черзі наша рубрика. Авторське сатиричне шоу Богдана Буткевича і Наталки Соколенко. А серйозно. Згадуємо найяскравіші моменти передвиборчої кампанії. А в рубриці «Гречка тижня» сьогодні перемагає кандидат у мери Вінниці від ОПЗЖ боксер В'ячеслав Узілков. Так, не встиг черговий боксер прийти в політику, а його одразу впіймали на підкупі виборців. Він підходив до всіх, казав: «Слышиш, ти не проголосуєш, то я тебе ударю». Ні, так? Ну це не підкуп, це була би погроза виборцям. А робив пан Узілков трошки інакше. На мітингу 14 жовтня він особисто частував виборців безкоштовною кашею і чаєм з польової кухні. Причому каша і чай були в одному казанку, я так розумію. Вирішив поєднати. Слухай, Наталка, а ти не в курсі, яка там, ну якщо би жартів каша була? Гречана? Ну щоб вже повний символізм був, знаєш. Гречка так гречка. Ну, пам'ятаєте, Зеленський, ну, да? Все це прямо за заповітами пророка Льоні Черновецького, нашого космічного мера Київського. Так, хто його знає, яка то була каша? Можливо, це була, знаєш, горохова це гречка. Це ти по запаху визначила, чи як? По звуках, так. А, отак. Але оціни, наскільки кандидати гречкосії стали чуйнішими до потреб народу. Так, звісно, це через тебе. Ти оце постійно сидиш, оце бе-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 б
вже пакет з крупою, ну, да? І виборець сам іди собі кашу і готуй. Да? Або складай в банк, бо гречка дорога тепер, правильно? А тепер повний сервіс. На зустріч прийшов із кандидатом. І одразу ложкою можна приходити і кашу то їсти, нічого робити не треба. І з поліцією. Це мала б ти сказати з поліцією за фактом підкупу, так? Да? Так, так, так. Там... Слухай, але от ще раз, Наталка, мені якось ця історія не дуже логічна. Висувати в мери боксера та змушувати його кашу насипати. Він що, кухар якийсь? От якби ОПЗЖ обіцяло, що в обмін на ваш голос пан Узілков натовче пику вашому сусіду, який зранку в неділю дріль о 7 ранку вмикає. Оце було б значно ефективніше. Він же козак, а не гречкозі. Чи як, ні? Та хто їх знає, цих казаків проросійських, казаків, да. Розумієш? Ти ж бачив, як проросійський боксер Ломаченко програв все, програв всі свої чемпіонські пояси. Ну, не допомогла йому московська церква, святі, не там, допомогла, більше того, як чоловічки. Тільки він почав оце за Росію агітувати, так одразу і програв, все на світі програв. Тому так, ти або козак, або ти кізяк за Росію. Або просто за гречку. Кстати, усік наступний. Авторське сатиричне шоу Богдана Буткевича і Наталки Соколенко. А серйозно. Згадуємо найяскравіші моменти передвиборчої кампанії. Ну, а це ще не все. У нас є ще один фейл тижня, провал тижня. І цей фейл відбувся на виборах мера Харкова. Пробач, Богдане, за погані новини для тебе особисто, що але... таке? Тобі так і не судилося побачити омріяні дебати між Допою і Гепою. Ну, ми так не домовлялися. Бо ей, не встиг, не встиг Михайло Добкін відмовитися від виборів мера Києва, від участі на виборах мера Києва і зареєструватися на виборах мера Харкова, як уже і в Харкові зняв свою кандидатуру. Зняв на користь чинного мера Геннадія Кернеса, який зараз лікується в Німеччині від коронавірусу. І от таке звернення в нього було. Шановні харків'яни, дорогі друзі, сьогодні зняв свою кандидатуру з виборів на користь Геннадія Кернеса. Він іде на поправку і бере участь у виборах мера. На цьому моя місія виконана. Та бажаю перемоги на виборах йому і його блоку, сказав товариш Добкін.
Ну, коротше, дивись, Кернеса дуже, і на цьому місія Добкіна виконана, да? Mm-hmm. Так ось у чому була, друзі, місія Михайла Добкіна. Вилікувати Кернеса. Звісно, коли Геннадій Кернес побачив у новинах, що через його хворобу навіть колишній друг Допа на крісло слинку пустив, то тут уже відлежуватися не станеш. Що? І Допа? Ах, ви ж гади! Не дождетесь, я вам щось всім покажу. Це називається істинно цілющий пендель від кращого, ну вже не кращого, але колись друга. Отак, старого друга. І ти, Брут, і, та, ти, Брут, і зразу раз із сили прийшли боротися з коронавірусом. Так. Але от зазнач, це от, ну, справжній. За один місяць знятися з мерських виборів у двох найбільших містах України. Але усе як у рекламі Добкіна. Пощастило киянам, пощастило і харків'янам, він же це обіцяв. Авторське сатиричне шоу Богдана Буткевича і Наталки Соколенко. А серйозно. Згадуємо найяскравіші моменти передвиборчої кампанії. А в рубриці «Гречка тижня» цього разу в нас зіркуватиме колись культовий, не злазив з екранів багатьох каналів. Ну, в першу чергу «Інтера», Льовочка. В першу чергу «Інтера», але так тиражувався і на інших. Ну, напевно, в рамках якогось бартера телевізійного. Хоча нині він же підзабутий трохи персонаж, і мова йде про Сергія Капліна. Кстати, був в Полтаві, жодної оборони не бачив. От я тобі клянусь, чесно, я не знаю, що цікаво. Таке. Ну, так, і от Сергій Каплін, відомий як адепт екстремального соціалізму, знайшов найпотаємніший шлях до сердець українських виборців. Він на мітингах дарує її для закатування консерви. Ну, знаєш, судячи з рейтингів Капліна, виборці йому у відповідь мають дарувати машинку для закатування губи, Наталка. Але слухай, а чому взагалі кришки? Ну, я б ще б зрозумів, якби у нас вибори, ну, там в серпні були, коли всі банки, знаєш, на зиму закривають. Всі ж вже свої салати, варення давно позакатували. Нафіга ці кришки? Знаєш, Богдане, він, напевно, я як донька грибника тобі кажу. Донька грибника? Грибників. Повіяла, знаєш, якось броварською наркомафією одразу. Відповідь на твої слова. Ні, збирають білі гриби, опеньки. Оце якраз батьки мої, так? Оце зараз сезон. Сезон цей триватиме якраз до кінця виборчої кампанії, що в кінці жовтня опеньки будуть. Так. О, тому, я думаю, Каплін от на це і розраховує, бо от гриби українці почали тільки маринувати. Ага. І от якраз оці кришки від Капліна, розумієш, закатав десяток баночок білих і цілий рік до кожного свята заново відкриваєш для себе агітацію Сергія Капліна. Ти знаєш, прям геніальний. От, ага. От, реально, всі вже забудуть, хто такий Каплін. А кришка, вона все пам'ятатиме, розумієш? А що там, до речі, на цих кришках написано? Там надпис заслуговує нашої окремої уваги. Отже, на кришках, які Каплін дарує виборцям, потенційним своїм виборцям у Полтаві, написано: олігархам та корупціонерам кришка. Каламбур. Ну, ладно, але, знаєш, каламбур не каламбур, але якось дивнуватенько виходить. От якщо людина взяла в Капліна кришку, то вона виходить теж тепер олігарх і корупціонер, чи як? Бо ж на кришці дивись, якщо написано, от як ти кажеш, да? Кришка олігархам і корупціонерам. Відчуй себе Рінатом Ахметовим чи суддією Вовком. Сходи до Капліна по безкоштовну кришку, а? О, так, Богдане, ти не вірив, а бачиш, які важкі часи настали за президента Зеленського для олігархів і корупціонерів. Все, як було в серіалі відомому, ага, «Мильному». Ну, і потім на білбордах, Бурочка, по всій, на білбордах по всій країні, що там, де про весну йшлося, весна, пам'ятаєш? Весна покаже, хто де. Ладно, друзі, що вам казати, якщо воно, звісно, як говориться. Да. В общем, бажаємо вам, щоб у вас все було хорошо. Авторське сатиричне шоу Богдана Буткевича і Наталки Соколенко. А серйозно. Згадуємо найяскравіші моменти передвиборчої кампанії. Кандидатка до Київради від команди Олександра Омельченка. Був у нас такий мер Києва, який от досі залишається політично активним і веде дуже таких цікавих людей до Київради. І в який спосіб ці люди агітують? От його кандидатка Юлія Ярмоленко запрошує виборців на безкоштовну прогулянку із кандидатом на теплоходику по Дніпру. Цікаво.
віч-навіч, тет-а-тет, чи як? Ну, знаєш, але це реально якась така нев'януча класика київських виборів. Мітинг на теплоході. А це ж реально дуже зручно, Наталка, от реально, бо коли виборці з усібіч оточені водою, можна точно бути впевненим, що з агітаційного виступу ніхто не втече. А якщо виборці від кандидата раптом знудить, то можна, ну, це завжди списати на морську хворобу. Ну, а наступний лауреат – це вже партія «За майбутнє», яка в Чернігові разом з агітацією за своїх кандидатів почала роздавати безкоштовні лампочки. От так звичайні. От, безкоштовні лампочки. Ох, Наталка, ну, з приводу цих персонажів, знаєш, от чує моє серце, от битимуть у Чернігові кандидатів від партії Коломойського. Лампочки? Ну, звісно, бачиш, коли чернігівчані здогадаються, хто в них у під'їздах всі лампочки повикручував, ти розумієш? Ну, і ще креативи з Києва. У нас тут один кандидат від партії, знову ж таки Омельченка. Ну, це, знаєте, категорія міцного господарника. Да, міцний господарник, він що має робити? Звісно, засівати свій округ масками, медичними масками. Дуже, знаєш, по-господарському такий підхід. Ну, пандемія, коронавірус, маски треба носити. Я так розумію, що використаними, да? Безумовно. Рух чесно на своїй сторінці у Фейсбуці. Дві фотки такі розмістив, як от в поштових скриньках кияни отримали оці масочки, запаковані в такий пакетик прозорий, і там візитівочка від Олександра Герасим'юка. Я тільки хочу нагадати Олександру Герасим'юку про нову статтю у Кримінальному кодексі, оновлено 160-та, про підкуп виборців, що ці діяння караються позбавленням волі аж до 5 років. Агов! Боже. Олександре Герасим'юк! Наталка, я хочу сказати, що такі люди, як ти, зробили наше життя нестерпним. Отак. Кожні вибори раніше були як свято, розумієш? Ти завжди знав, що там гречку дадуть, там то піднесуть, там то. То хоч смисл тому якийсь був, ти розумієш? Там голос продав, там продав, огонь, а тепер... От ви все добились толку, от ти мені поясни. А тепер я попереджаю, що і тих, хто братиме всяку гречку, типу масок, прогулюватися буде на теплоході, ви маєте пам'ятати, що ви ризикуєте обмеженням волі до 2 років. Тобто 2 роки за це ви можете вулиці мести. Боже. Якщо вам така перспектива окей, то беріть маски, їздіть на теплоходиках, але пам'ятайте про таку перспективу згідно 160 статті Кримінального кодексу України. Боже, люди ті вибори тільки через то і чекали, і то ви в них позабирали. Ну, на цій прекрасній ноті будемо з вами прощатися. Пока.